сказати. Друге, займаєте свої робочі місця, хто прийшов сюди на комісію. Третє, ми рахуємо кворум і з вами спілкуємось. Якщо немає цих трьох умов, друзі, відверто вас прошу не критикувати мої дії, бо я інакше я змушений буду піти виконувати свою роботу. Я вас прошу, або ми виконуємо цих три пункти, або не ображайтеся на мене. Я змушений буду піти. Не треба мене виганяти з криками, не треба кричати, що я баран, чи ще якісь інші речі. Я культурно вимагаю зберігати три пункти. Якщо є вони три, ми з вами спілкуємося. Якщо їх нема трьох, то шановні очільники місцевого самоврядування, як тоді можна спілкуватися і доходити якогось спільного консенсусу? Визивайте сюди голову ЛОДА, хай він прийде. Друзі, та ми не будемо на кожен випадок кликати голову ЛОДА. Ну то ви на кого ви порушуєте? Та не кричіть, то звалювати можна. Я не буду. Від вас. Це можна звалювати. Дивіться, перше, ви ходьте назад. Друге, комісія займає свої місця. Третє, лічильна підраховує форму. Якщо цих три пункти виконується, ми спілкуємо, що якщо ні, будь ласка, ваші крики, вашу негативну реакцію збережіть, будь ласка, на потім. Якщо ми хочемо конструктиву, якщо ми хочемо досягнути якогось результату, ви виконуєте три пункти. Будь ласка.